Вітаю вас. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Гостем сьогоднішньої студії є депутат обласної ради Богдан Іванович Колісник. Богдан Іванович Колісник, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 21 Маневицький район, голова постійної комісії з питань екології, раціонального використання природних ресурсів, депутат Волинської обласної ради 3-4 скликання, позапартійний. Вітаю вас, Богдан Іванович, на студії. Доброго дня. Розпочинати нашу розмову пропоную безпосередньо з вашої депутатської діяльності. Ви очолюєте екологічну комісію. Які питання доводиться у цей час обранцям Волинської громади вирішувати найчастіше? Ну, наша комісія, вона, на мій погляд, і не на тільки мій, на погляд депутатський, саме активний. Буває інколи, що засідання екологічної комісії проходять по 2-3 години, по 20 і більше питань виноситься на засідання нашої комісії. Ну, основні питання, які виносяться на розгляд нашої комісії, це питання надрокористування та мисливські господарства. По надрокористуванню це тут в основному надання погодження надання у користування надр і відведення гірничі відвод. Також мисли, як я вже говорив, мисливські угіддя. Скажіть, будь ласка, ну загалом я так розумію, що засідання депутатської комісії ці проходять жваво, мають численні обговорення. Які найбільше, найпроблемніші питання, під час яких вирішуються питання області? Ну, проблемні питання, які на сьогоднішній день виносяться, які викликають дискусію, на сьогоднішній день це питання бурштинова епопея, так звана, тому що це вже відбулось дві сесії, і питання ці розглядались, не проходили. Я думаю, що продовження цього питання буде ще на послідуючих сесіях. Ну, зрештою, питання незаконного видобутку бурштину вкотре переносять, як ви вже казали, з одного на інше сесійне засідання. Скажіть, будь ласка, чи є вже висновки екологічної комісії, яку ви очолюєте? До чого вони? До яких думок налаштовують? Ну, на наш погляд, видобуток бурштину в області повинен бути прозорий і відповідати чинному законодавству. Ми прекрасно розуміємо, що північні райони області – це депресивні, люди там не мають постійного місця роботи, і їх можна чисто по-людськи розуміти, що їм треба засіб для існування. І зараз, як підвернулася можливість заробити, і оці незаконні видобутки, появились незаконний видобуток бурштину. Саме погане в цьому, що люди, там гинуть люди, що зазнають травм. Ну і як на наш погляд, наш край, регіон зазнає значних збитків, те, що не поступають в місцевий бюджет кошти. Ну, принагідно можна сьогодні зазначити, що сьогодні, якраз коли я йшов до вас на студію, якраз прийнятий сьогодні в першому читанні закон про видобуток бурштину. Він прийнятий за основу і буде допрацьовувати, щоб його прийняти в цілому. І я думаю, що особисто на мою думку, треба дочекатись основного закону і тоді це питання виносити на обговорення депутатів обласної ради. Ну, якщо депутати з одного засідання на інше переносять це питання, в чому тут взагалі справа? Невже вони байдужі, на вашу думку, до того, що ліси і землі переривають у пошуках саме коштовного каміння?
Ну, я повинен сказати, що це питання якраз не до мене і не до депутатів обласної ради. Це є питання до тих людей, які відповідають за збереження лісів, за збереження краю і за наведення порядку в цьому питанні. Я ще раз повторюю, що вже прийнятий закон на сесії Верховної Ради, про які прийняті за основу. Я думаю, що в скорому майбутньому в правовому полі депутати приймуть своє рішення, яке буде виштовхуватися від закону, який існує в державі. На одному з неї сесії обласної ради роздавали листівки, у яких поряд з двома депутатами обласної ради, які начебто зацікавлені у створенні структури, які мають на меті займатися видобутком бурштину, фігурувало і ваше прізвище. Не відкрите, щоправда, а приховано. Роз'ясніть, будь ласка, ситуація, кому, на вашу думку, з цього є вигода? Ну, в всякому разі, вигода не мені, тому що я в душі лісівник, і мені було б боляче, розумієте, наносити оті ту шкоду, ото знущання, нівечити оці лісові території, як це відбувається сьогодні. І я абсолютно не маю, я до бурштину маю відношення тільки як голова екологічної комісії. Це не оправдання, це є факт. І всі, хто розповсюджує цю інформацію, ці чутки, це прекрасно знаєш, я взагалі абсолютно як голова комісії до цього не маю ніякого відношення. Ну, а взагалі знаєте імена тих замовників, які розповсюдили ті листівки? Ну, мені це абсолютно не цікаво. Дякую. Ну і загалом хотіли поговорити про ситуацію з екологією на Волині. За останні роки покращився чи поліпшився екологічний стан області? Ну, це питання дуже таке, ну, надзвичайно непросте. Тому що одним реченням чи відповісти, покращилась екологія чи погіршилась, це дуже трудно. Це от простому жителю області треба вийти за свій населений пункт і побачити, в якому стані біля села, яка територія, скільки сміття і так далі, то можна говорити про екологію. Так само глянути, скільки вже в нас річок заростає, замулюється. До речі, проблема води – це навіть ще більша проблема, як проблема лісу, тому що ліс то він виросте, а от вода, якщо зникає, то це вона зникає вже назавжди. Ну, але якщо в загальному говорити, то Волинь ніколи не була такою екологічно катастрофічною, і це хоч один плюс для жителів Волинської області. Я рахую, що тут екологія, тут нормально. Якщо аналізувати стан справ у лісовому господарстві, що можете сказати, оцінювати його як колишній керівник, бо протягом багатьох років саме управління лісового господарства, тому що нині громадські активісти переконують і всі відомо про їхні акції протесту під управлінням, що ліси зникають на Волині? Ну, по-перше, я зараз далеко від лісів, я зараз у Львові. А по-друге, це мені просто неетично давати характеристику стану лісів на Волині. Ну, якщо дивитись тих публікацій, якщо дивитись з того аналізу, який подають на офіційних джерелах, то нібито все гаразд в Волинських лісів, і дай Бог, я хочу, щоб це дійсно відбувалось так, бо я в основному маю інформацію, яку надає Сергій Цюриць, якого я поважаю як поета, але він аналізує і викладає такі факти, що все гаразд, ну і слава Богу. Дякую. На Волині затверджена обласна програма збереження популяції зубра. Як вона сьогодні виконується? Що можете сказати? Ну, що я можу сказати? Я взагалі зараз
бачу, що зубер зникає не тільки в природі, а він зникає і вже від з теми обговорення. Було таке, колись я говорив в свій час в цій студії, що зубер – це була більш політична тварина, чим екологічна. Ну, а якщо говорити серйозно, то на сьогоднішній день, і як завжди, то програмі зубра не приділяється ніякої уваги. Ну, це чисто по-державному можна зрозуміти, тому що ситуація в державі напружена, і я думаю, що державі, на жаль, підкреслюю, на жаль, не до програми зубра. І програма, та взагалі екологічна програма була не виконана і в минулому році, що ми відмічали на засідання своєї комісії, зокрема і програма зубра. Хоч, я думаю, це потрібно і зусилля держави, дасть Бог, ситуація стабілізується, і спільними зусиллями і держави, і зусиллями громадськості, зокрема і депутатів обласної ради. Я думаю, популяцію зубра, ну це не треба, як то кажуть, не просто відновити, її треба створювати, зокрема, тому що вона в силу своєї такої певних причин, вона поступово зникає. Вона не тільки зникає на Волині, вона і в Львівській області, і в Чернівецькій області, і в Волинській, на Рівненщині вона вже давно зникла. Вона зникла на Сумщині, на Чернігівщині. Тобто це проблема загальнодержавна, і якщо не загальноєвропейська. Зубр, популяція зубра залишилась тільки в Польщі, там більше 300 голів, але вона під охороною держави, підкреслюю, і під неухильним фінансуванням Євросоюзу. Тобто виходить, якщо ми ці роки будемо зволікати, зважаючи на економічну ситуацію, конфлікт на Сході, кошти перепрямовуються на інші цілі, тобто це допомога армії, волонтерам, спорядження військовим, то зрештою ми можемо взагалі залишитися без зубра? Ну, не ми, регіон, а вся Україна, тому що зубра на Україні стає менше і менше. Ну, не тільки зубра, ми саме прекрасно розуміємо, що. Досить часто каменем спотикання також на сесіях обласної ради і на засіданнях депутатської комісії, членом головою якого є, стають мисливські угіддя. Хто сьогодні користується мисливськими угіддями? Ну, основний користувач мисливських угідь в нас в області є це громадська організація, так звана УТМР. Наступне – це державні мисливські користувачі мисливських угідь і є приватні користувачі мисливських угідь. Ну, про ефективність ведення мисливського господарства тут трудно так однозначно сказати, бо є яскраві приклади високоефективного ведення мисливського господарства як і в державних, так і в приватних, так і в господарствах УТМР. Все залежить конкретно від людини, хто там відповідає за ведення мисливського господарства і які вкладаються кошти у ведення мисливського господарства. Тому що мисливське господарство – це не проведення полювань, це є дві великих різниці. Полювання – це є вже збір урожаю, а мисливське господарство – це потребує великих затрат і зусиль. Ну, на вашу думку, як голови депутатської комісії, чи можливо знайти золоту середину, яка б влаштовувала усіх, хто працює саме на ринку мисливства? Ну, я думаю, до цього треба досягати, треба йти до цього. І я думаю, що громадськість, це залежить не від комісії, не від мене як голови, це залежить від людей, щоб вони, ну, по-перше, об'єктивно оцінили стан ведення мисливського господарства. Є дуже багато фанатів, є багато людей, які готові вкладувати в мисливське господарство, які готові берегти, зберігати. І
будемо говорити, гордитись тим, що на Волині, що Волинь багато дичиною. Тому я не думаю, що є великі конфлікти. Якщо є конфлікти, вони невеличкі, вони локальні і вони штучно роздмухуються. Таких стратегічних конфліктів і протиріч немає, я думаю. Зрозуміло. Ну і ще про вашу депутатську діяльність. Скажіть, будь ласка, з якими питаннями і проханнями до вас найчастіше нині звертаються ваші виборці? Ну, питань дуже є немало, і які особливо по моєму виборчому округу 21-му. Це питання особливо глухих поліських, ну, глухих назвати це, зараз глухих сіл немає, віддалені, будемо так говорити. Це стан доріг сьогодні, які в свій час ми провели, я пам'ятаю, дорогу, таке було село віддалене Градець, яке не мало сполучення. То під час і каденції, коли як начальника управління, і як депутата ми провели дорогу з Городка до Градиська, тобто вирішили питання по Трояновці, село Трояновка, теж там вирішили питання дорог. Це будівництво доріг, це ремонт, це мости через річку звертались і звертаються люди. Це матеріальна допомога, це спортивні майданчики, що найбільше тіше, що люди не забувають про фізкультуру і спорт. Ну і також це за мисливське господарство, я вже не говорю, це стало вже нормою, і так само за надра. Тобто комісія працює, комісія живе повноцінним життям, емоції тут інколи вихлюпують через край. Але дай Бог, щоб ці емоції вони давали користь для громади Волинської області. Свого часу ви багато приділили уваги благодійництву. Чи допомагаєте нині волинянам, особливо, чи підтримуєте нині військових на Сході? Ну, це питання, воно таке етичне ще раз. Ясно, що хвалитися, скільки і чим я допомагаю, особливо я, не буду, але в міру своїх скромних можливостей сьогодні я допомагаю і допомагаю досить немало. Нехай за це скажуть мої виборці, вони мене добре знають і я думаю, що вони не забувають і не забудуть. Ну і підтримуєте військових на Сході? Ну це однозначно. Ми фінансував я і фінансову допомогу з пенсії відраховували фонд афганців, і обласний, і Маневицький район. Воно все є, як то кажуть, задокументовано, і за що. Дай Бог, щоб це помогло, і щоб скоріше закінчилась ті події, які відбуваються в нас на Сході, але закінчились перемогою нашої України. І наостанок нашої розмови, ваші побажання виборцям та тим, хто нині нас дивиться. Ну, побажати нашим жителям, моїм виборцям, це віри, що буде краще. По-перше, віри і ще раз віри. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, в ефірі каналу «Нова Волинь» була передача «Ваш депутат». Перед виборцями сьогодні звітував депутат обласної ради Богдан Іванович Колісник. Ще раз дякую вам за розмову, глядачам за увагу. До наступної зустрічі в ефірі каналу «Нова Волинь».